Ми з вами знаходимося біля Чумацького хреста, біля могили, в якій похований Чумак, який мандрував свого часу. Датовано ця подія 1827 року, коли чумаки провозили тут по шляху сіль, і в дорозі сталося так, що цей небіжчик помер, і ось на цьому місці він похований, а його побратими із далеких країв привезли волами тоді, тому що транспорту такого не було, привезли волами і встановили на цьому місці оцей чумацький хрест, виконаний в козацьких традиціях. Бачите, який він витисаний із каменю. Отут написи всі досі збереглися. Це теж наша історична спадщина, історичний факт, історичний об'єкт, який повинно зберегти для нащадків, для того, щоб пам'ять про тих людей, які творили цю історію, творили історію села, зберігалася.